Христос воскрес! Благодать вам та мир від нашого Господа Ісуса Христа, що воскрес і сидить праворуч Бога Отця і заступається за нас своїми молитвами. Дорогі брати і сестри, у нас 7 травня день святого Карла Фердінанда Вальтера, видатного богослова лютеранського 19 століття. Ми не будемо сьогодні детально на його біографії спинятися, хоча вона дуже цікава. Скажу буквально кілька слів, тільки що він народився в 1811 році у Саксонії, був відроджений у хрещенні, звісно, немовлятом будучи. Потім були свої складні речі, занепад був в Німеччині, духовний великий в лютеранстві на той час. Потім була Пруська унія, переслідування віруючих, тих, хто не підкорялись всьому світській владі, яка в той момент була в Німеччині. Ну і в церкві були свої проблеми, і громада, до якої він належав, емігрувала в 1839 році, коли йому було 28 років, до США, штат Міссурі сучасний. І він прислужився тим, що опікувався розвитком конфесійного лютеранства в Сполучених Штатах Америки. Кілька разів тривалий час був президентом теперішнього, скажімо, Міссурійського синоду. І помер він в 1887 році. І відомий як пастор громади, засновник семінарії, засновник Міссурі синода, а головне, відомий своєю вірністю і книжкою «Закон Євангелія», про належне розрізнення закону Євангелія навчав проповідник. І ми можемо пригадати доктора Мартіна Лютера, який казав, що справді доктором богослов'я насправді може вважатися тільки та людина, яка правильно розрізняє закон і Євангелія в своїй пастирській практиці, проповідях і в біблійних класах, і в індивідуальних праці із вірними під час євангелізації. Мартін Лютер каже, що цього мистецтва можна навчитися тільки під проводом Духа Святого. І текст обраний на сьогодні, Євангелія Івана, перший розділ, з 16 по 18 вірші. «А з його, Господнє, а з його повноти ми одержали всі, а то благодать на благодать. Закон бо через Мойсея був даний, а благодать та правда з'явилася через Ісуса Христа. Ніхто Бога ніколи не бачив, однороджений Син, що в лоні Отця, той сам виявив Бог». Звісно, про що б ми не говорили, про кого б не говорили в Біблії, все одно в центрі нашої уваги має бути тільки Христос. І святий Іван Євангеліст показує Христа як того, хто виявив Бога, показав обличчя люблячого Бога і в своєму служінні, і в своєму слові. І наше слово також порівнює закон, даний через Мойсея, і благодать та правду через Ісуса Христа. І оце от буде базою для наших роздумів про закон і Євангеліє, про закон і благодать, про закон і добру новину, про спасіння грішників в Ісусі Христі. І про те, як їх належно розрізнювати. Можемо виділити навіть таку тему, що закон дана, а благодать дарована. От подивіться, закон через Мойсея був даний, а благодать та правда з'явилася через Ісуса Христа. І коли ми згадаємо Ефесян, то скажемо, що ми спасені благодаттю через віру, а це не від нас, то дар Божий. І благодать Божа, і дар віри також Божий. І от які особливості закону, чим характеризується закон? Ну, закон – це те, що треба виконати, це якась робота для нас, це те, за що є якесь покарання. Так, перше, закон навчає, що ми маємо робити. 10 заповідей, так, інші місця із Біблії, які розширяють ці 10 заповідей. Також, коли ми дивимося на заповіді, закон показує наш гріх і Божий гнів за наш гріх. І ми можемо пригадати Буття 3.15, де саме карається, сказано, змію, покарання про нього. І також це стосується, все, що слідом іде, стосується нас. Бог каже, покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм, тобто змієвим, і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту. Ну, вже кінець, це вже Євангелія. Але це тільки маленьке Євангелія в цьому третьому розділі. Все інше – це осуд за наш гріх. Це тернина і осот, які родять замість хліба, так? Нам тяжко обробляти цю землю. Жінкам тяжко виношувати і родити дітей.
жінки і чоловіки в шлюбі весь час мають якісь проблеми, якісь конфлікти, дуже багато різних проблем, пов'язаних із цим. Тобто закон показує те, що ми мусимо робити, і показує гнів Божий на гріх і наслідки цього. Через порушення закону в цей світ війшла смерть. Також в зв'язку з цим закон приносить смуток і страх, і також провину. Провину через те, що ми не виконуємо закон, про те, що як би ми не намагались його виконати, все одно ми не можемо задовольнити своїм недосконалим послухом Небесного Отця. Ну і ще дуже важлива така річ. Закон проповідується усім, абсолютно усім людям на землі, він потрібен, а особливо нерозкаяним грішникам. Слово Боже так каже: законом ти будеш жити. В повторенні закону сказано. В новому заповіті це повторюється. Законом будеш жити, звісно, якщо виконаєш, а ні, то помреш. Ну і внаслідок цього, як ми вже казали, приходить смерть. Римлян: законом, бо гріх пізнається, а Римлян 6:23 сказано, що заплата за гріх – то смерть. Тобто, закон приводить нас до визнання неспроможності його виконати, і закон розбиває нам серце, і законом пізнається наш гріх. Ну, а тепер про благодать. Благодать та правда з'явилися через Ісуса Христа, як каже наш 17-й вірш. І благодать – це дещо даровано, це безкоштовний подарунок грішників. От саме благодать, оця подарована, вона приносить радість. Якщо ми пригадаємо Галатів, 4 розділ, ми побачимо, що святий Павло пише фактично про те, що і святий Іван тут, на початку свого Євангелія, з 4 вірша, 4 розділ. «Як настало ж виповнення часу, Бог послав свого Сина, що родився від жени та став під законом, щоб викупити підзаконних, щоб усиновлення ми прийняли. А що ви сини, Бог послав у ваші серця Духа Сина свого, що викликує «Авва, Отче, тому ти вже не раб, але син, а як син, то й спадкоємець Божий через Христа». Коли ми знаходимося під законом, ми раби закону. А коли ми вже під благодаттю, то ми бачимо любов Божу. Бог нас прийняв у свою родину. Є таке розуміння, які етапи проходить християнин у своїх стосунках із Богом. Спочатку у нього ставлення до Бога як раба. Перед наверненням страх покарання. І, можливо, певний час буває у кого і після навернення. Тобто страх покарання. Потім є таке розуміння, що часом християни схожі на наймитів. Це, якщо брати притчу про блудного сина, то це старший син, який наче все робив в домі свого отця, але робив не від віри, а робив як наймит, служив і розраховував на якусь заплату. Йому бракувало любові до ближнього. Але насправді блажений стан християнина, коли ми сини і дочки, коли ми приймаємо усиновлення через Ісуса Христа. І тоді у нас вже зовсім інші стосунки із нашим Господом. Тоді ми не тільки боїмося, звісно, нам закон потрібний, нам треба боятися грішити, але у нас інша мотивація. Ми не заробляємо спасіння, ми не в рабському стані і навіть не в стані наймита, а ми дотримуємося закону із любові до законодавця Отця і із любові до виконавця закону і також законодавця Сина. Ісуса Христа, нашого Спасителя, який викупив нас, який і є центром Слова Божого, центром Євангелія, який є самим Євангелієм. З його повноти ми одержуємо, як далі написано, благодать на благодать та правду. Це все можливо тільки через Ісуса Христа. Бо якщо ми порівнюємо благодать Євангелія із законом, то ми бачимо, що на відміну від закону, який вимагає від нас щось робити і навчає нас щось робити, то Євангелія показує, що Бог зробив для нас. Насіння жінки стерла голову змієві. Бог так полюбив цей світ, що видав однородженого сина, для того, щоб кожен віруючий в нього не загинув, але мав життя вічне. Також Євангелія показує нам Спасителя і Божу милість.
показує виконавця закону досконалого Ісуса Христа, який, будучи нашим братом по плоті, по тілу, не спокусився, а виконав цей закон. Над ним не було прокляття цієї плоті, прабатьківського гріха, тому що він народився як Бог від Бога, але втілився в утробі Діви Марії і прийшов, прожив все життя без гріха і поніс кінець кінцем своє життя за наш гріх. І в цьому Божа милість. Те, що Бог не дивиться на наші гріхи, те, що Бог не зараховує наших гріхів з огляду на Христа. Ніхто нам не може, ніяка книжка в світі дати такого. Ані Коран, ані якісь індуїстські писання, ані якісь гуманістичні, моралістичні твори, будь-то якісь видатні твори красного мистецтва, чи Шекспір, чи Данте, чи Достоєвський, чи Шевченка. Це може дати цей мир і спокій тільки Євангелія. І якщо ми з часом знаходимо в творах високого красного мистецтва якусь втіху і євангельську, це тільки тому, що вони також знали Бога, як Шевченка перекладав псалми, переклав такою зрозумілою, близькою нам мовою, що торкається нашого серця, щось десь перефразувавши. Але тільки Євангелія може змінити наші стосунки із Богом, і тільки Євангеліє може змінити наше ставлення до самих себе. Тоді вже гріх не буде нами володіти, тоді гріх не буде руйнувати ані наше тіло, ані наші стосунки із ближніми, ані наші стосунки, звісно, із Богом. Цих стосунків, звісно, і треба починати. 18-й вірш нам показує, що Ісус Христос виявив Бога, можна сказати, пояснив Бога, явив Бога, цього милостивого Бога. І Євангеліє приносить з собою віру, Божу любов і надію, як нам описує 13 розділ перших Коринтян. І коли ми думаємо про те, кому проповідується Євангеліє, то Євангеліє проповідується занепокоєним грішникам. Є люди, яким рано чути Євангеліє, які зловживають Євангелієм, для того, щоб жити, залишатися далі в своєму гріху. Наш Господь Ісус Христос каже в Нагірній проповіді, що не кидайте перел перед свинями і не давайте святого псам. І завжди церква розуміла це, як правило, що перла – це Євангеліє, а святе – це Господня вечеря, якою приходить Господь. Тобто, таким чином ми зазвичай не починаємо євангеліційні розмови із незнайомими людьми із того, що Бог любить тебе. Звісно, в епоху Лютера це було часто дуже й доречно, тому що люди в масі своїй в середньовіччі вірили в Бога, і вони розуміли, що вони грішники, і вони боялися Бога як судді. Але зараз у нас інший дух часу, дух такий гуманістичний, коли в головах багатьох в центрі всього є людина, людина для багатьох є мірилом всього, і таким чином людина з таким світоглядом, вона вважає, а як же мене не любити, я ж не такий та й поганий. Звісно, має Бог любити. Але спочатку нам треба показати гнів Божий на гріх, самим жахнутися цього гріха і гніву, і тільки після цього ми можемо насолоджуватися Божим Євангелієм, безкоштовним прощенням усіх наших гріхів. І коли ми вже з'ясували певні відмінності між законом і Євангелієм, то нам ще варто подивитися на різницю між двома мужами, які згадуються в нашому слові. Це Мойсей і Христос. Часом говорять, що Мойсей є законодавець, ну, строго кажучи, законодавець не Мойсей, а Бог, який дав ці закони. І часом говорять про Ісуса Христа, який дав новий закон у Нагірній проповіді. Ну, це, звісно, ніякий не новий закон, а це пояснення саме того закону, яке було дано тим же законодавцем, тим же Богом, тим Отцем, Сином і Духом Святим свого часу Мойсею. І коли ми думаємо про Мойсея, його біографію, ми можемо згадати, що це був грішник, як і кожен народжений природним чином. І він був народжений в рабстві гріха, тому що всі люди, які приходять на цей світ, є рабами гріха, як цар Давид, який був із повної сім'ї, наскільки ми знаємо, він казав, що гріху зачала мене мати, я в беззаконні народжений. То це стосувалося і Мойсея, але його дитинство було не таке захищене, як у Давида і, думаю, у більшості з нас. Одразу була небезпека, він міг померти. Фараон наказав вбивати всіх єврейських первенців. Але Господь врятував його через ті обставини.
Але згадуємо, що Мойсей народився в Єгипті як раб. І він також потребував і закон, і Євангелія. І він потребував благодаті. І Бог через нього дав закон всьому народу. І Мойсей також не мог сповнити цей закон. Хоча Слово Боже каже, що він був найлагіднішим серед усіх людей. Ми пам'ятаємо його любов до свого народу. Так? Ми пам'ятаємо, як він молив за грішників, за тих, хто відвернулося від люблячого Бога, хто забули, що Бог зробив для них. Тобто, справді, він був дуже лагідний і дуже терплячий. Але коли ми порівняємо Мойсея і Христа, то він був ще більш лагідний, ніж Мойсей, тому що він був безгрішний, тому що в ньому явлена любов Божа. Він не порушив жодної йоти закону, натомість він його повністю виконав. І коли ми згадуємо пророцтво Мойсея про іншого пророка, що Бог поставить, каже Бог, я поставлю такого пророка, як ти, як Мойсей, то насправді Бог поставив ще кращого пророка, ніж Мойсей, який явив Бога, виявив Бога Отця. І в Ісусі Христі ми маємо повноту. Наш 16-й вірш говорить про цю повноту, яку ми одержуємо. Повноту благодаті, повноту віри, повноту любові, повноту прощення, яка нам дуже потрібна. От саме завдяки повноті благодаті і благодаті на благодать, благодаттю за благодаттю, ми можемо жити і стояти перед Богом, і приходити сюди, і причащатися. Тому що Христос мало того, що сповнив закон, але Він також дарує виконання, своє виконання закону нам. Благодать на благодать, або благодать за благодаттю, безкінечна благодать. Пам'ятаємо, як питає Петро, скільки разів пробачати мені ближнього? Чи до 7 разів? А Господь каже, до 70 разів по 7. Так, тобто, і не порахуєш. І це нам дуже важко, дуже важко. Але для Бога нема нічого неможливого. І Бог справді дає благодать за благодаттю, якщо ми помиляємося, якщо ми падаємо. Єдине, через що ми можемо загинути, якщо ми не сповідуємо Христа своїм Господом. Якщо щось інше відділяє, якщо наші гріхи відділяють нас від нашого Господа, а ми тільки фізично присутні тут. Але якщо ми будемо хапатися за люблячу Божу руку, то будьте певні, що благодать на благодать буде приходити і пробачати, і очищати нас. І чому ще ми в нашій традиції причащаємося щонеділі кожного Божого дня? Тому що нам це дуже потрібно, як Мартін Лютер казав, якби ми бачили, яка духовна боротьба навколо нас, то ми б хотіли Господні вечері не те, що щонеділі, а щодня. І от саме в чому різниця між законом і Євангелієм, що Євангеліє чинить нову людину. Старе пройшло, нова людина народжується, яка живе Богом, живе Його Словом і з радощів виконує Його заповіді. Але, дорогі брати і сестри, також є проблема застосування закону і Євангелія. Тому що я переконаний, кожен із нас тут сьогодні перебуває в різному духовному стані. Я навіть не кажу про те, що, можливо, одна і та ж людина протягом тижня, наприклад, кожен із нас перебуває в різному духовному стані, в більш піднесеному, в більш вірному, а часом хтось спокушується, хтось занепадає, якась депресія з'являється. Тим більше, якщо говорити про нас всіх, то у нас у кожного свої виклики, свої проблеми. І тому, коли звучить от проповідь пастирська, вона звучить для всіх, так, і не можна застосувати до кожного серця окремо. Хоча в проповіді мають бути такі частини, які знаходять людину і в стані піднесеному, і в стані депресивному, і в стані зневіри. І таким чином Святий Дух веде чи до укріплення віри, чи до покаяння. Але от в чому складність закону і Євангелія, що його треба дуже правильно застосовувати і не змішувати. Як ми вже бачили сьогодні, часом Євангелія навіть і не проголошується комусь, а має проголошуватися тільки закон. А в певних випадках, хоча ми і кажемо, що закон проголошується для всіх, в певних випадках, якщо духовний стан людини такий, вона розбита так буквально обставинами життя, що вже знаходиться на межі життя і смерті, як колись був Юда, який не отримав Євангелія,
то йому треба цій людині тільки Євангеліє, а не грузити іншими тягарями, які ніхто не може сповнити. І все ж таки, коли ми говоримо про різницю в застосуванні закону і Євангелія, і про те, як закон і Євангелія по-різному працюють, то є таке от розуміння, де можна, обережно кажучи, змішати закон і Євангелія. В тому розумінні, що ми говоримо про доктрини закону і Євангелія не змішуються. Але коли ми думаємо про закон, як про Тору, про П'ятикнижжя, або взагалі про весь старий заповіт, то ми бачимо, що в старому заповіті очевидним чином є дуже багато Євангелій. Такі вірші. «Увірував Авраам, і Бог зарахував це у праведність». Це Євангеліє із Євангелія. Це те Євангеліє, яке проголошував і опирався на яке святий Павло. Або те, що ми читали сьогодні. «Насіння жінки зітре», можна сказати, вже стерла голову дияволу. Це про перемогу на Голгофі нашого Господа. Або інше, те, що Господь сказав Емаусським учням і апостолам, коли з'явився їм після з'явлення Емаусським учням. «Усе, що в Мойсея, псалмах і пророках написано про мене, мало збутися». Тобто і смерть Ісуса, і Його воскресіння. І, дорогі брати і сестри, коли ми думаємо про Слово Боже, то часом люди цього світу, вони дуже легковажно ставляться до слова. Тому що, ну, слово говорити хто завгодно може, так? Люди люблять щось матеріальне, щось вигідне, щось, що приносить успіх якийсь в цьому світі, або силу, владу, або люди захоплюються чудесами. Пам'ятаємо історію про багача і Лазаря, коли вже багач опинився у місці страждання, у пеклі, то він просить, щоб Лазар пішов, Авраама просить, щоб Лазар пішов і сказав його братам, щоб вони сюди не потрапили. І тоді Авраам каже, вони мають Мойсея і пророків, тобто ту ж Біблію, той же закон, з якого ми маємо жити, цим словом маємо жити. І тоді багач каже, ні, якщо хтось із мертвих воскресне, тоді явиться, тоді вони пізнають. Але Господь цій історії чи притчі Авраам, а взагалі цю історію розповідає сам Господь Ісус Христос, каже, що є така категорія людей, для яких навіть хто із мертвих воскресне, вони не будуть ідняти віри. І такими були фарисеї, саддукеї, члени Синедріону, які не прийняли Ісуса Христа, не прийняли воскресіння, хоча у них були всі докази Його воскресіння. І пам'ятаємо, дорогі брати і сестри, коли ми думаємо про закон і Євангеліє, що Біблія влаштована так, що вона промовляє до кожного серця. Тому кожному із нас важливо щодня читати Біблію, читати по книгам, читати за розкладом на кожен день Біблію. Можливо, комусь простіше читати книгу за книгою, а не із чотирьох місць кожен день. Із старого заповіту, нового, приповісті і псалмів. Але оце слово, саме оце слово тільки може змінити нас. Ніяке чудо, ніяке з'явлення когось із мертвих, а тільки Євангеліє, яке промовляє до вашого серця. І я нагадую, що ця проповідь виголошена з нагоди дня Карла Фердінанда Вальтера, якого називали американським лютером. Так багато він зробив для лютеранства і взагалі для Євангелія в Сполучених Штатах у 19 столітті. Він був відомий як проповідник, який міг майстерно доносити закони Євангелія до своїх людей. І, звісно, коли ми бачимо різні часи, різні народи, різні мови, от навіть це порівняння Лютер, да, німецький, 16 століття, і ось американський Лютер Вальтер у 19 столітті. Різні обставини, різна культура. Ми можемо пригадати, як Павло казав, я став усе для всіх, тобто усім для всіх, щоб придбати хоча б декого. Тобто для юдеїв був як юдей, для греків як грек був. То і зараз через різну культуру пастирі намагаються служити, будучи усім для всіх. Служити зрозумілою мовою, використовувати якісь сучасні, можливо, часом в прикладах зрозумілі приклади, знаходити якісь підходи, які працюють, скажімо так, в нашій культурі. Але, браття, хоча культура змінюється, час змінюється, але Бог не змінюється. І Христос один і той же, Він Альфа і Омега, Він вчора, і сьогодні, і завтра, і навіки один і той самий.
то якщо може бути американський лютер, то не може бути американського, німецького чи українського Христа, а Христос один. Він Бога-чоловік, Він дав нам і закон, і Євангеліє, Він разом з Отцем і Духом Святим дав нам все це Слово Боже. Він дає також здібність пастирям використовувати закони Євангелія для того, щоб підбадьорювати тих, хто сумують, і стимулювати до праведності, вести до покаяння тих, хто відходять від Господа. І тільки Христос може дати цю повноту на повноту, благодать на благодать, тому що Він Господь. І Він знає серця людей, і Він має безкінечну кількість і благодаті, і праведності, і може цією праведністю з нами поділитися. І Слово Боже сьогодні каже про те, що благодать і правда з'явилися в повноті через Ісуса Христа. І ця правда, ця істина в тому, що в Ісусі спасіння проголошується і пропонується кожному і кожному із вас особисто. Пам'ятайте це Євангеліє і не забувайте про закон. Живіть в його світлі. На славу Божу. Амінь.